Привіт! Приїхав я якось на заправку, а лючок бензобаку в мене не відкривається. Тільки вручну я зміг його відкрити. Кілька лагуноводів вже мали таку проблему, і по факту з цим стикнеться кожен власник третьої лагуни, тож вирішив зняти відео, як цю проблему вирішити. У мене цей шток почав працювати через раз. Тож, що потрібно буде? Потрібно буде зняти частину обшивки всередині, а також ззовні потрібно буде зняти колесо і зняти частину підкрилку або весь підкрилок. Для того, щоб зняти підкрилок, потрібно викрутити саморіз ось тут. Тут фіксатор виймається, інші фіксатори просто викручуються. Вони там на різьбі. Амортизатор у мене потік, і наступне відео, скоріш за все, буде заміна двох задніх амортизаторів. І ще забув, окрім цього, є один саморіз ось тут, і ще два знизу під губою заднього бампера. Всередині я частково зняв пластик для того, щоб мати кращий доступ до самого механізму запирання лючка бензобаку. Ось там він знаходиться. Чорний ось тут. Ну а далі найцікавіше. Звичайно, тобі знадобиться ключ на 16. Мені здається, цей ключ має йти у комплекті з будь-якою лагуною. Ось тут ти бачиш гайку, яка тримає увесь механізм. І проблема в тому, що гайка сталева, а тримач механізму з порошка, тобто порошковий метал. І окислюється воно все дуже сильно. Для зручності я буду розбирати ось цей механізм тримання горловини бензобаку, щоб руками мати доступ до цього механізму. Тримається воно все на 6 саморізах. Виглядає воно ось так, коли зняте. І тепер я однією рукою можу тримати механізм з багажника, а іншою викручувати гайку. І головне не забути пропшикати все рідким ключем. Без нього тут взагалі ніяк. Поза викручування буде така собі, але це, як на мене, один з найлегших варіантів відкрутити цей механізм так, щоб не зламати. Ще раз нагадую про рідкий ключ. Танці із ключем завершились, і ось я тримаю сам механізм. Як бачиш, на ньому є надпис не тільки Renault, але й Nissan, тобто цей механізм, скоріш за все, ставиться на досить багато різних моделей концерну Renault-Nissan. У задній частині підключається електрика, ось тут її фіксатор, ну і в принципі все. Тепер потрібно його розібрати, він просто на фіксаторах, і подивитися, у чому проблема. Ось його номер. Механізм простий, електромотор, 2 шестерні і черв'ячна передача. Ну і головною проблемою цього механізму є час. Час, за який відбувається корозія ось цього фіксатора з силоміну, і шток не проходить нормально крізь неї. Ще є випадки, коли згорає електродвигун, але їх набагато менше. Як бачиш, шток у мене погризаний, тобто всередині корозія, яка потихеньку з'їдає цей шток. Я бачив варіант, як сверлили невеликий отвір всередині корпусу з його механізму і запшикували його або рідким ключем, або ще чимось. Я не думаю, що це допоможе, тому що так чи інакше корозія зжере ось цю деталь. І тому все, що потрібно, це зняти, розібрати, взяти щось, чим можна почистити. Я буду це робити надфилем і почищу середину фіксатора. Чистив недовго, але бруду всередині було багато. Я вже зібрав його, шток ходить нормально, зазор там присутній. І, до речі, все це можна перевірити вручну, навіть не розбираючи механізм, просто натиснувши на іншу частину штоку.
На жаль, окрім ручної чистки, не вийде вирішити цю проблему власникам таких або подібних фіксаторів кришки лючка бензобаку. Ну а я тим часом зібрав корпус, витратив я на це приблизно 2 години, хоча планував 30-40 хвилин. Але маємо, що маємо. Далі встановлюємо механізм на місце і ставимо назад фіксатор горловини бензобаку. І тепер вже, коли все зібрано, можна вручну перевірити працездатність. Ось так, входить і виходить, входить і виходить. Без усіляких зусиль. Залишилося перевірити все із ключ-картою. Все працює. Дякую за перегляд.